Це Джокер, українська версія. І віднедавна він атакує українських політиків. Лише за перші 5 днів з моменту офіційної появи в Телеграмі він оприлюднив уже 3 компрометуючі листування з депутатами. Усі його жертви – слуги народу. Так, пранкер змусив слугу Богдана Яременка видалити пост про секс-скандал як навмисну провокацію та публічно вибачитись за свої дії. А от його однопартійців Миколу Тищенка та Михайла Радуцького нібито розкрутив на зізнання про доплати у конвертах для слуг. Саме цю інформацію Джокер хотів витягнути із Яременка, утім той заперечив причетність до ймовірного існування таких фінансових потоків. Наразі переписку з пранкером офіційно визнав Михайло Радуцький. Мене в пам'яті був цей телефон. Я вирішив, що це десь якийсь мій, не товариш, може десь якийсь знайомий. Да? А розуміючи, що йде атака сьогодні на фракцію, а вона йде з першого дня, мені навіть стало цікаво. Про правдивість листування з Джокером Радіо Свобода спробувала поговорити і з Богданом Яременком та Миколою Тищенком. Утім, перший відбивав усі дзвінки, а за номером другого повідомили, що той, мовляв, не належить Тищенку ось уже як 3 роки. Сам Джокер тим часом натякає на нову порцію компромату, але ставить умову 50 тисяч підписників. Наразі ж у нього їх майже 30. При цьому близько 10 тисяч зафоловали пранкера протягом останньої доби, після оприлюднення ним листування за ймовірної участі депутата Тищенка. Якщо ви не підпишетесь на цей канал, то я сам знайду вас. В вашому телефоні, в ваших чатах, в ваших думках. Я опинюсь там, де ваше темне місце. Хто ж він? Український Джокер. Низка телеграм-каналів стверджує, відповідь на це питання, нібито за вказівкою ЗОП, вже взялися шукати в СБУ. Утім, у Службі безпеки не змогли ні підтвердити, ні спростувати цю інформацію. Я вважаю, що це фейк, але я не можу, на жаль, вам це гарантувати. Тим часом дехто пов'язує Джокера з виданням «Страна», яке першим опублікувало 3 вищезгадані листування. Однак у ньому це заперечують. Пранкер держить сюди всячески в секреті. Він, наскільки ми просто одне з самих влиятельних медіа, тому, видається, він заінтересований в тому, щоб нам ці пранки віддавати. Я сподіваюся, що ми в дальнейшому будемо це робити. А з ким та чим пов'язують атаку Джокера у самій «Слузі народу», чи її депутати стали його жертвами? Радіо «Свобода» спробувало запитати про це в голови парламентської ЗФракції Давида Арахамії, але він не знайшов часу для відповіді, пославшись на зайнятість через робочу поїздку до Золотого. Сам пранкер лише зловтішається. Влада сказала, що їм не потрібні журналісти. Ну окей, журналісти сказали, що вони і є влада. Друзі, вас так легко розвести поодинці?